Миколаївська ТЕС ліквідувала усі аварії на тепломережах підприємства. 68% населення Миколаєва уклали декларації з лікарями. Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Підприємство «Миколаївська теплоелектроцентраль» ліквідувало всі аварії на тепломережах, які виникли під час запуску тепла в Миколаєві. Про це кореспондентам Суспільного розповів генеральний директор ТЕЦ Юрій Кішко. Протягом місяця планують заасфальтувати 15 розрядів, які об'єкти відновлюватимуть в першу чергу в коментарі. В останню заплановано Сидорчука, ТК-1, ТК-2, ТК-3, ТК-4 – це теплові камери. На Сидорчука 18-12 останнє буде асфальтування. А що стосується найскорше асфальтування, це на Макарова, на Макарова ми починаємо в середу. Хочу наголосити ще раз, що ми виконуємо роботи самостійно, тобто ми не залучаємо підрядників. Тому це є невеличка з одного боку проблема, але все ж таки це трошки для нас дешевше. У нас було за рік, за весь рік, це за 11 місяців, 43 розриті. Із них заасфальтовано 23, заплановано 15, тобто залишилося. Ми плануємо останнє асфальтування зробити до 28-12, якщо буде дозволяти погода. Чому потрібно, щоб вистоювали наші розриття? Тому що вони мають дати усадку. Станом на 18 листопада підключено 882 об'єкти, що становить 98,8%, говорить Юрій Кішко. 100% підключені до тепла дошкільні заклади, школи, лікарні та заклади культури. Непідключеними залишилось 11 об'єктів, 9 з яких на контролі департаменту житлово-комунального господарства. Початку медичної реформи у квітні 2018 року у Миколаєві декларації заключили 328 тисяч пацієнтів. Це 68% населення міста. Як це зробити та що необхідно при собі мати? Дивіться у матеріалі. Можете документи? Так, паспорт. Ми створюємо карточку пацієнта, щоб вона відображалася в системі. Це перший етап декларації. Паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон – все, що необхідно, аби заключити декларацію з лікарем. Процедура займає 10-15 хвилин. В обов'язковому порядку номер телефону. В обов'язковому порядку номер телефону, прізвище, ім'я по батькові, місце проживання. Не прописка, а проживання. І дата, коли укладається декларація та ім'я лікаря. Далі ми укладаємо вже саму декларацію, переходимо на сторінку «Е-Хелсі» і укладаємо декларацію. У декларації ми також вводимо країну народження, місто народження, обов'язково код ідентифікаційний, а також місце проживання і особистість для екстреного зв'язку. Обрала свого лікаря сьогодні 26-річна Вікторія Вахтенкова. Дівчина звернулася до лікарні не за місцем проживання. Справа в тому, що за місцем проживання я не змогла потрапити до лікаря, який поблизу був, тому що вже був переповнений у нього ліміт. Тому я вирішила звернутися саме до цієї лікарні, адже сюди часто звертаються мої знайомі. Маю таку потребу, тому що час від часу, у сезон, особливо зараз, я хворію. А мати змогу потрапити до лікаря, це було проблемно. А тепер це достатньо просто, зручно, тому що я можу записатися через електронну чергу, вибрати зручний час і потрапити до лікаря. Безпосередньо ось так. Вікторія вирішує одразу зробити щеплення проти дифтерії. Лікарка перевіряє загальний стан здоров'я пацієнтки, тиск, температуру тіла та ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій. Показники у нормі. Головна медсестра, виходить, і доповідала, що 2200 вакцин получено на медзаклад, і тому вакцина є без проблем. І ми заказуємо, ми отримуємо, як тільки бачимо, що вона підходить до кінця, то заказується вакцина і отримують нову. З цим проблем ніяких нема. Станом на 18 листопада у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 6
Декларації з лікарями уклали 58 236 пацієнтів. Це 12% населення Миколаєва. У місті це найвищий показник, говорить заступниця головного лікаря Лариса Челенгірова. Усього в закладі працюють 47 лікарів. 10 лікарів ще не заключили повністю декларацію. Із них 7 – це нові фахівці, які до нас недавно влаштувалися на роботу. Це один підготовлений лікар, який працював лікарем фіброгастродуоденоскопії, і один лікар, який прибув до нас з іншого міста. Також вийшла з декретної відпустки лікар. Завідуючі амбулаторіями набрали понад 60% декларацій. На сьогоднішній день наш заклад набрав по питомій вазі найбільший процент декларацій, заключив 12% по місту. Усього в Миколаєві декларації з лікарями уклали 328 тисяч миколаївців. Ми взагалі відповідаємо тим відсоткам, які є по нашій країні. Ми розуміємо, що може це і недостатньо, якби було 80% укладено нашим населенням декларацію, але робота ця проводиться, вона проводиться кожен день, і кожен день є пацієнти, які приходять і укладають декларацію. Гранична кількість пацієнтів у терапевта сягає 2000, у сімейного лікаря 1800, а у педіатра 900. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, новини на Суспільному, Миколаїв. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь, а я прийду слово у студію нового дня.